фрейлекс, хора і хайтарма. Можливо, ви чуєте ці екзотичні слова вперше? Це назви танців різних народів, які століттями живуть поруч із українцями та зберегли свої музичні традиції. Про що співають греки на Азов'я? На яких музичних інструментах грають болгари Бесарабії? Чому в українській музиці ми можемо почути єврейські мотиви? У подкасті «Музика розкаже» на Urban Space Radio ділимося історіями та піснями, які відшукав та записав Андрій Левченко в експедиціях у різні сторони України. Слухайте і відкривайте світ музики народів України разом із нами. Проєкт реалізується за підтримки Українського культурного фонду. Усім привіт! Я Андрій Левченко, і це епізод про гагаузьку музику. Гагаузи – це православний і тюркомовний етнос, що разом з болгарами населяє значну частину Південної Бесарабії або ж південно-західну територію Одеської області. Існує безліч теорій навколо походження цього етносу, однак, напевно, відомо, що гагаузи потрапили на територію сучасної України близько 200 років тому. Це були переселенці за Дунаю. У пошуках кращого життя під час російсько-турецьких воєн вони покидали землі Болгарії, переселялися на Буджак. Мої пошуки гагаузької музики почалися у селі Кубей, ще недалеко від Болграду. Поруч з болгарами тут живуть також і гагаузи. Тож у Кубеї можна почути болгарську, гагаузьку, російську, а ще переважно у школах українську. Пантелею Гайдержи вже більше 80 років. Він так само розуміє всі ці мови. Його батько був музикантом і грав на кларнеті, а він сам ходив з ним на весілля і грав на барабані. Раніше Пантелей Степанович виготовляв гагаузькі сопілечки або ж дудочки, або ще, як він називає, дуддєк. І так само багато грав на них у молоді роки. Ну, бувало, звісно, ну, коли ми, ну, дівчата, взагалі, ну, сидянка якась. Раніше, коли я граю, дівчата і танцюють, і поють. Загалом цей інструмент схожий зовні на сопілку. Це дуже поширений інструмент серед усіх народів, адже його досить легко зробити. Наприклад, його дудочка зроблена з очерету. У ній випалюється 6 дірочок і робиться спеціальний надріз, який дає ефект хитростини, як, наприклад, у кларнета. Звідси такий специфічний звук. Тут так само робили інструменти вже пізніше з металевої трубки, з відкритим отвором, без свистка. Загалом за звуком і виглядом вони схожі на гуцульські сопілечки фрілки. Щоб записати більше інструментальної музики, я поїхав до гагаузького села Виноградівка. Дорогою до села видно самі поля, де пасуться отари овець, а за селом починається молдавський кордон. Наступний герой – Борис Арабаджі. Він музикант і директор будинку культури у селі Виноградівка. Ми зустрілися біля його місця роботи. Він під'їхав на мопеді, а на плечі у нього висіла гармошка. На вулиці був сильний вітер, тож я вирішив робити запис усередині. Борис Васильович запросив до свого кабінету. Музика.
Приходят и заходят во двор, встречаем с такой мелодией и подтанцовывает она под эту мелодию. Одна гармошка, один барабан. Есть две гармошки, просто недавно сыграл две гармошки. Я племянника взял, племянника, и барабанщик мой, постоянный барабанщик с ним. Были скрипачи тоже, на скрипке играли, были на кларнете. Они все умерли уже. Это получается днем, мы с утра и до вечера. Потом вечером уже другой музыкант. Другая музыка современная уже. Днем поход получается. Забрать невесту, потом фотосессия, пока не фотографируется, мы играем, развлекаем людей, танцы. Ну, у нас получается, когда выходит невеста уже наряжена, хоро круг делают и играем хоро. Круг взялись и танцуют люди. Thank you.
Во двор собираются все гости, получается, с улицы бабушки, дедушки, гости приходят. И там, скажем, мисочка с ложечкой с этим медом. И каждому по ложечке меда. И кто-то сзади, ну, шутит хлопком. И мелодия же есть. И мелодия играет, вот эта встречная мелодия. Она... А, просто первая. Да, да, да. Это вот под нее это все. Да, этих мелодий несколько, это не одна. А. Встречных, я вам могу сыграть, наверное, 5-10 штук. И, например, кто, кого медом уже покормили, ставят цветочки. Ага. Чтоб тебя уже накормили. Каждому, каждому. Да. И все, в конце уже берет одеялом жениха, невесту, родители, ну, как бы тянут в комнату, и все. Свадьба закончилась, и вторая часть там, в этом же. Сейчас все модные в ресторанах, а раньше были палатки, и все было на месте. Свет выключали, по 2 часа не было света, и люди играли на таких гармошках. 2 сутки, 3. Начинали с пятницы, как режут этих овец. Вот это все самое, под мелодию все. Суббота, воскресенье и понедельник. Вот 3 дня. Сейчас только днем все, вечером там эстрада. Один человек поставил свой ноутбук и поет там. Раньше такого не было. Не было интернета, я все, например, играю где-то свадьба в селе. Я вот потихонечку, даже не знаю, иду по... и стою там, слушаю, слушаю. Потом что запоминаю, иду домой, подбираю. Потом кассеты, магнитофоны. Откуда-то кассету нашел, там что-то подобрал. Бывало, раньше ночью вставал, мелодия, где-то услышал мелодию, запомнил. И вот оно вылетело с головы. Потом ночью просыпаюсь, оно у меня в голове играет уже. Я быстренько, чтобы не забыть, сажусь и играю, подбираю. Так, чтобы главное здесь мне запомнилось. Потом руки, пальцы идут сами. Ці гармошки насправді досить складні у навчанні і грі. Якщо натиснути одну клавішу і розтягти міх, то звучатиме одна нота. А при стисканні міху в іншу сторону звучатиме інша. Це той самий принцип, що й в губній гармошці. Ну, якщо по книжці «Венська гармошка, русского строя», а ми просто так говоримо «Венська». «Венська гармошка».
Ну, наши сельские тоже на таких гармошках венских. Две гармошки, барабан, даул, говорят по-нашему. Скажем, вулканевские, там тоже гагаузы, там с Молдовы, они говорят доба. Доба это на молдавском. Доба, ну, кто как говорит. Но правильно, это даул на гагаузском. На Різдво 6-7 січня гагаузи колядують, а 13-го ходять від двору до двору з козою. Ми зайшли хазяїну з нашої встречної. Все, останавливаємося і починаємо петь вот это. Ну, как стихотворение, не петь. Трака-трака євіне, хеп сі сляу сум сізде, сейн мелік хем берекет, хем дачок долу чөлмек, чорбач дау сум пара, салык кисметлен чок іла. Трака-трака евине, буаушам келдик сизе, севинмелик кетирдик, гүзел лафта сүйледик, саалык олсун эпсине, хем сизин евинизе, бабудан колач, дядудан да алдамач. У нас колокольчики есть, и этим колокольчиком в конце тоже звенит. Гаузи співали не лише на коляду, але так само й у інші свята, або ж просто за роботою чи у час відпочинку. Я знайшов записи з вінілової платівки 1980 року, записані у гаузьких селах Молдови та України. І попросив знайомого Валеру Гайдержи, який тепер вчиться на першому курсі в університеті в Одесі, пояснити сюжети цих пісень. Алло? Ну, я с бабушкой немножко там помог, перевели более-менее. Ага, понял, хорошо. Да, нормально. Угу. Икила сарылды, гентеривен белина. Гентеревда барыйор, йолы-джолары чарыйор. Тача будя геленес, ген жанымы куртары. Йолы-джоларды ажеды, ажедылар келдилер. Ажидылар келдилар, куртарайым еттилар. Илан сыклык кедейор, емда өлі дейор. Гери дурун йолжылар, буген бізді аданмыш. Бұген бізді адынымыз күтідік яштан бері. Кырмызы қанымы ителеп, пембе теніні солдырылым. Аллахтандыр язгысы, ана боба бетвасы. Змея как бы обвела молодого парня, и молодой парень типа кричит прохожим: быстрее, типа, помогите, идите ко мне, помогите, спасите меня. Прохожим стало жалко, и они пришли спасать парня. Змея как бы начала шипеть и говорить прохожим. И как бы змея говорит прохожим: остановитесь, типа, он мне обещан с малых лет. Там что-то как бы выпьет его красную кровь, растерзает, и это как бы от Бога проклятие родителям. Непонятно там немножко, ну так как бы там бетва, это проклятие там родителям. Ну как бы мне бабушка объяснила, может там, говорит, там из-за родителей там что-то сделали, типа того. Так, ну как бы я тоже понимаю, просто есть некоторые слова, которые я не понимаю, которые как бы уже устаревшие, поэтому я попросил, чтобы она немножко там помогла. Ай, кызым, кызым, кырмызых гелым, сене истер попа золу вере жамона.
Ай, малек, малек, бен гитме мона, опозда да кулачок тур-тур-тур бана. Ай, кызым, кызым, кырмызы елем, сене истер джамбаз олу вере джамона. Ай, малек, малек, бен гитме мона, джамбаза да пара чок тру сайдыр бана. Ай, кызым, кызым, кырмызы елем, сене истер бир чобанчык вере джамона. Ай, малей, малей, бен гитмем она, чобанда да койон чок туру гитер бана. Ай, кызым, кызым, кырмызы елем, сене истер бир чингене вере джамона. Ай, малек, малек, бен гитмем она, чингене да чуплачык тыры сармашыр бана. Там, дочка, дочка, я дам тебя за цыгана. А дочь говорит, если дашь за цыгана, надо будет мне с ним кочевать. Ну, а как бы там у вас песня заканчивается, но бабушка сказала, что это не полная песня. Там еще как бы за человека, на гармониста, который играет на гармошке, типа, там он должен сказать, и там будем петь и веселиться, бабушка так сказала. Но это не полная песня, сказала она. Четвертий випуск подкасту «Музика розкаже». Вже зовсім скоро ви почуєте новий епізод про музику албанців, що так само, як і гагаузи, і болгари живуть у Південній Бессарабії. Я дякую за допомогу у створенні цього випуску Олександру Рибалку, Олександру Полібзі, а також Валерію Гайдержи, що допоміг із перекладом пісень.
Над подкастом працювали команда Urban Space Radio, автор Андрій Левченко, звукорежисер Антон Вербіцький, редактор Наталя Петрикеєва та інші.